Я на днях кенегурнувся, шаурми шматочек з'їв. Із візитом до Канади з ополченкою полетів. Почитав словник англійський, булаву в кишеню взяв. І інструкцію прослухав, що там зя, що нізя. Там у них поки що краще на життя. Так, щоб вів себе я гарно до буття. Богдан дав читнуть брошуру, як наказ. Щоб не вздумав жити там з дуру, як у нас. Говорив мені, як брату, про підступного труду. Знають, каже, ті канадські, українську, от і до. Там діаспори багато, там російська не в ходу. З ружиком, чувак, не пробуй, бо попиці ще дадуть. Може, будуть наливати, ми не п'єм. Не дозволено канабіс, найдає. І дарунків їх дешевих не бери. Хай грошей позичать п'єні, лярків три. Він сказав, живем в комфорті, ти ж не лох якийсь дири. Зосіхать на Ніагару, поплюєм на незорим. По столичному Торонті для крутого пацана. Ні качалок, ні тусок, розгулятись де нема. Ох, з канадського вернуся, вояжу. На таможню закарпатську погляжу. В Закарпатті розказали коріша. Море травки й сама краща, а наша. Богдан каже, що за нами ходять люди від Петра. Щодо виборів у раду нам заникатись пора. Знову відео знімають, двері їх, вони вікно. Хто ж повірить, що з цим ділом зав'язали ми давно. Та може діяти вони не напряму. Мені бабку пхає в друзі нам одну. А вона підкинуть, може, марафет. Ти дивись, чувак, та бабка конкурент. Давай його питання, ой, боюся, маху дам. Що повинен відміняти, як Роттердам чи Амстердам? Андрюха, хлопець дока, діловий, попробуй зріж. Амстердам – це кокс Володю, від якого ти торчиш? Я популярно повторяю, пацани, ми нікому і нічого не должны. Тюрки будуть з МВФом, не біда. А дефолт, Валеріч каже, ерунда. Я простий слуга народу, ні в дугу і ні в тую. Без прогалки у мікрофона, тільки сімок наплюю. Ви чим думали, лошари, вибирали, хай вам грець. Це ще я в Москву не їздив, от тоді буде кінець. Зленколіг мені не спиться, Лена, Лен. Може кинуться і вернуться в КВН? Я ж не їхню замісу, я втічу. Каже, добра там у Ростові, Федоричу.